Нідерланди вже запровадили додаткові заходи, спрямовані на те, щоб зупинити поширення коронавірусу. І вже запроваджують навіть штрафи для тих, хто не зберігає дистанцію у 1.5 метра. Я бачу велолюдні пляжі останніми днями. Через хорошу погоду карантин у Нідерландах перетворився на канікули. Що ж до штрафів, які запроваджують? Через хорошу погоду дуже багато людей ходять в парки, фактично влаштовують якісь пікніки і гуляють біля моря. Усе це збільшує кількість хворих, і лікарі просто не встигають. Тому за недотримання оцих нових запроваджених заходів буде штраф у 400 євро. Для підприємств, які не виконуватимуть рішення уряду, запроваджують штрафи від 3 тисяч до 4 тисяч євро. Україні вирішили посилити заходи для боротьби з коронавірусом, серед яких заборона громадських зібрань до 1 червня. А під час прогулянок треба дотримуватися дистанції, не підходити до інших людей ближче, ніж на 1.5 метра. Пляжі та парки взялися патрулювати правоохоронці. Ходити на роботу можуть лише люди надважливих професій, наприклад, медики, поліцейські, працівники супермаркетів. Усі інші повинні працювати з дому. У багатьох магазинах вже наступного дня після оголошення жорсткіших вимог стало можливим розраховуватися карткою на суму максимум 50 євро без вводу пін-коду. Раніше це було 20 євро. Такі зміни дозволяють не торкатися платіжних терміналів. Також у магазинах та аптеках обмежили кількість покупців. Ваш брат має можливості для евакуації з території Нідерландів до України. Для цього авіакомпанія МАУ спільно з МЗС та посольством України організовує спеціальні евакуаційні чартерні рейси. Дорогою в аеропорт український консул в Нідерландах Юрій Карпук консультує українців, як їм повернутися додому. 24 березня з Амстердаму у Київ вилетів вже третій рейс з українцями. В аеропорту Схіпхол вже також діють нові правила. У терміналах можна побачити заклеєні стрічками сидіння для пасажирів. У такий спосіб тут намагаються забезпечити між людьми дистанцію. Українець Сергій мешкає в Нідерландах і з нововведеннями та штрафами згоден. Для декого, можливо, це додатковий стимул, щоб тримати цю таку дистанцію. В аеропорт на вже третій спецрейс до Києва він привіз батьків. Через коронавірус довелося перервати візит рідних. Та переживаємо, як і все. Все буде добре. Чернобиль пережили і це переживемо. Хай воно потепліє, воно все саме пропаде, надіємося. Софія жаліється, більшість людей, які йдуть на посадку, дистанції 1.5 метра не дотримуються. Але водні лижі їй допомагають тримати оточуючих на відстані. Зараз повертаюся з навчання у Сполучених Штатах Америки. Я дуже хочу, щоб цей літак вилетів додому, тому що я тут вже неділю. Що люди думають, що в цей період треба ходити, прогулюватися біля моря, не дотримуватись дистанцію, це неправильно. Чому? Карантинні обмежувальні заходи для того і запроваджуються, щоб люди соціально дистанціювалися, як ми з вами, 1.5 метра. Після оголошення про штрафи у парках, на дитячих майданчиках та біля моря поменшало людей, а охочі подихати свіжим повітрям почали дотримуватися дистанції. Нідерландці пояснюють, що дуже спортивні і відповідальна більшість з них вважає, що дотримуватися карантину потрібно, але без фанатизму. На вулицю виходити треба і багато займатися спортом потрібно. І це не лише, щоб під час карантину не набрати зайвої ваги, а й задля зміцнення організму, щоб він був сильний і міг протистояти коронавірусу. Я теж підтримую таку думку і до моря велосипедом їду в масці, яку отримали від посольства України в Нідерландах. До слова, в самих Нідерландах вже почали з'являтися маски. Нідерланди почали отримувати допомогу з інших країн. У Нідерландах не заборонено виходити на вулицю. Головне, щоб між тобою і іншою людиною була дистанція 1.5 метра. Тут, біля моря, я вже можу зняти маску, тому що біля мене немає людей, я можу подихати свіжим морським повітрям.